У 16 років я став членом якудзи. Я був просто рядовим членом банди. За ґратами я провів 10 років. Яскраві татуювання є і у мене. Щоб показати усі, потрібно роздягатися до білизни. Тризуб символізує мою рішучість. Якщо треба буде, покласти життя за Україну. Моя ціль – це допомогти здобути перемогу, захистити незалежність України. Це головна місія. Я із Японії, з міста Осака. Харусан – не моє справжнє ім'я. Це прізвисько я використовував ще у Японії і взяв тепер як позивний в Україні. Наразі мені 49, але вже днями виповниться 50 років. У 16 років я став членом якудзи. У банді був і мій батько. Це одна із причин, чому я туди потрапив. В якудзі я був майже 20 років, до 35. Із позиції звичайної людини якудза як організація, звісно, може лякати. Але з власної позиції я не вважаю організацію настільки вже страшною та жорстокою. Я у якудзу глибоко не ув'язувався, тим більше не був десь у керівній верхівці. Я був просто рядовим членом банди, і для мене така участь не здавалася чимось страшним. Щодо того, чим я займався у якудзі, то це була робота одним із охоронців мого боса. Я покинув якудзу, і у мене є обидва мізинці. Колись був такий звичай, що аби вибрати з банди, відрізали фалангу мізинця. Але часи змінилися, і ця традиція вже застаріла. В сучасних умовах людям, які хочуть зав'язати із якудзою, не відтинають пальців. Коли мені було 35, зі мною стався серйозний інцидент, і я пішов з організації, бо не хотів створювати проблем. За ґратами я провів 10 років. В'язниця – то місце покарання, і особливо ти там не фіксуєшся на власному досвіді. Особисто я нічого поганого не зробив, але відсидів із жахливими людьми, які завдали шкоди людям, кривдили їх. І дивлячись на них, я зрозумів, ким не треба бути. Це був для мене такий урок і досвід. Яскраві татуювання, які притаманні членам якудзи, є і у мене. Зараз, щоб показати усі, зняти верхній одяг недостатньо. Потрібно роздягатися до білизни. Тут на грудях у мене є знак – коло, в якому зображення конкретного клану, до якого раніше належав, і його в жодному разі не можна показувати. Ось ці татуювання на руках, їх декілька. Це японська риба, карп, який може плисти проти течії. Він символізує силу, рішучість, мужність. Татуювання є ще на спині. Це японське синтоїстське божество Бентен. Є такий вислів – захищайте тих, у кого вірите, і тих, кого любите. Бентен – це об'єкт, який потрібно захищати. Тому божество стереже дракон, ось цей, який на сідниці. Він уособлює мене, який захищає ціль. І ось тут на нозі у мене є ще вовк. Він представляє мене, який захищатиме тих, хто присягнув на вірність аж до смерті. По правді, робити ці татуювання було дуже боляче. Тризуб я набив влітку минулого року тут, в Україні. І він символізує мою рішучість. Якщо треба буде, покласти життя за Україну. У світі справді є дуже багато військових конфліктів. Але здебільшого це якісь внутрішні, громадянські суперечки, які навіть неможливо назвати справжньою війною. А от те, що відбувається в Україні, це справжня війна, як Друга світова. Війна з агресором, з Росією, яка вдерлася на цю територію. І Росія напала не лише на Україну. Від неї потерпають і інші країни. Вона завдала військової шкоди Молдові, Грузії. Це я вже зараз знаю. Тому Росія створює небезпеку не лише для України, і я це розумію. І те, чи переможе Україна в цій війні, може мати вплив і на майбутнє Японії. Тому я вирішив приїхати. Я приїхав в Україну майже рік тому, 1 квітня, невдовзі після початку війни. Звісно, я не знав мови і сам собі так думав. Ось я їду, не знаючи мови, як воно буде, що трапиться. Але дивлячись на ті жахіття, які тут відбувалися, і ті жертви, які вже були на той момент, я зрозумів, що не варто взагалі перейматися такими дрібницями, як мовний бар'єр тощо. Так, спокута гріхів – це моє особисте, це є у моєму серці, усередині. Але, звісно, це не єдине, за чим я приїхав. Є більш важлива мета – як от зменшити кількість жертв для України, наскільки я зможу, особливо серед дітей, які гинуть. Ну і взагалі моя ціль – це допомогти здобути перемогу, захистити незалежність України. Це головна місія. У Японії в мене не було жодного військового досвіду. В Україні спочатку я проходив підготовку в першій окремій бригаді спеціального призначення,
збереження імені Івана Богуна, що на Житомирщині. З нею я був кілька тижнів на лінії фронту у Лисичанську. В українській армії я опанував спеціальність снайпера і вже в цій ролі був на передовій. Це складна спеціалізація. З листопада 2022-го я проходжу підготовку у складі Грузинського національного легіону до своєї наступної поїздки на передову, на фронт. Також я був на Запорізькому напрямку. Там виконував як певні військові завдання, так і проходив військову підготовку. Під час перебування на передовій прямого контакту із російською армією не було. Я працював із розвідниками над картами, над розвідкою місцевості. Пригадую момент, коли я виходив на позицію вже як снайпер, про неї довідалися росіяни. З дронів чи ще якось почали сильно нас обстрілювати. Тоді мені з нашим підрозділом довелося під цим обстрілом відійти. Це був такий найважчий досвід. Тут доводиться нам бути винахідливими. Звісно, так як я знаю лише японську, здебільшого ми спілкуємося жестами. Але коли вже щось складне, то хлопці показують текст на екрані телефону через перекладач. Деякі слова я вже, звісно, вивчив, тому що вони часто вживаються. Вже їх розумію потроху. І у вільний час я вивчаю грузинську, бо спілкуюся саме з грузинами. Знаю, наприклад, як буде привіт. А ще питання, чи все гаразд, і відповідь. Так, усе добре, нормально. Я збираюся бути в Україні, доки мені дозволятиме мій фізичний стан. Хочу бути тут до перемоги України, це перше. А от після цього навіть ще не думаю, важко загадувати, що там буде далі. Я не можу сказати, що я почуваюся в Україні самотньо. Мені нормально. Так, я не те, що можу з кимось дуже порозмовляти в грузинському легіоні, але я і в житті не є дуже балакучим. У Японії залишається моя родина, мама, тато і молодша сестра. Але я не відчуваю туги за домівкою, якщо чесно. Війна в Україні об'єднала в Збройних силах чимало іноземців. І причина в тому, що це не лише проблема України. Якщо Україна програє, це буде проблемою для всіх країн. Це буде втратою миру в усьому світі. Тобто миру не буде. У разі поразки України буде ще більше війни. І Росія, і Китай, вони почнуть захоплювати інші країни. Почнуть придушувати їхні національні визвольні рухи. І жахіть буде ще більше. Тому, гадаю, люди і приїжджають на війну. Ну, бо розуміють ситуацію. В Україні мені вдалося познайомитися і потоваришувати з декількома людьми, зокрема у Житомирі, у бригаді, де я проходив підготовку ще до першої відправки на передову. Також декількох людей, які говорять японською, знайшов у Києві. З ними також ми вже спілкуємось. Українцям я хочу сказати одне. В жодному разі не падайте духом. В жодному, що б не було, до самої перемоги, не падайте духом.